У який дитячий садок відправити дитину? Над цим питанням батьки ламають голову дуже довго. Адже потрібно врахувати багато моментів – умови, фаховість вихователів, програму навчання. Що важливо, державний чи приватний садок? Є й третій варіант – дитячий простір. Про нього активно заговорили після доволі кричущого випадку. Моя мама вдома, а папа на роботі. Ось так дитина відповідає на питання людей у формі. Замість очікуваного обіду малеча змушена була спостерігати за дивними речами. Це приватний сектор в одному зі столичних районів. Тут у будинку люди облаштували дитячий садок. Але всі називали його «дитячий простір», адже документів для функціонування повноцінного садочку у хазяїв не було. В один прекрасний день до них приїхала ціла делегація. Начальник управління поліції Владислав Іщенко, голова райдержадміністрації Віктор Смирнов, слідчо-оперативна група територіального підрозділу і соціальні служби. До них нібито надійшов виклик від аноніма. Мовляв, у домі з силою утримують дітей. Всередині ми встановили, що перебування дітей в цьому приміщенні становить для них небезпеку. За вказаним фактом, слідчим відділом Подільського управління поліції розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 146 «Незаконне позбавлення волі або викрадення людини». Дії поліцейських викликали у громадян вибух обурень та обговорень у соцмережах. Що ж це за поліцейське свавілля? Якщо я дитину залишу з няною чи бабусею, поліція і туди вдереться? Все вірно. Родителям вломіть по повній і підприємцям по тюрмам. Це просто жесть. Поліції що, нема чим займатися? На це в поліції відреагували ось як. До мене звернулися мешканці, які повідомляють про те, що незаконно утримуються діти. Слухайте, ну як має реагувати начальник поліції? Нібито і логічно. Але коли батьки приїхали за власними дітьми, правоохоронці почали залякувати їх ювенальною юстицією. Мовляв, чому дітей повели не в державний садок, а бозна куди? Бо, як кажуть у поліції, там повна антисанітарія. Умови не наче для худоби, та й немає ліцензії, тобто дозвільних документів на виховання дітей. Та оцей чоловік переконує, байдуже, є відповідні папірці чи ні. Дитячий простір його як батька влаштовував повністю. Малюк був нагодований, в теплі і за ним прекрасно доглядали, поки татко працював. А виховательці довіряв, бо добре її знав. Наша друг Марина, вона займається, вона педагог з освітою і вона дуже гарно ладить з дітьми. Ми можемо залишити тут дітей. Згодом соцслужби повідомили, що незаконних дій щодо дітей ніхто не вчиняв. Це визнали й у поліції, тому кримінальне провадження просто закрили. Так само, як і дитячий простір. У цій історії не все так чисто, кажуть фахівці, але запевняють, батьки не є злочинцями, коли вирішують віддати своє чадо у подібного плану заклади. В державі діє принцип – все, що не заборонено, дозволено. Якщо батьки віддають сусідці дитину або навчальному закладу, який не має відповідної ліцензії, вони нічого не порушують, бо немає відповідної заборони. Держава ж, у свою чергу, згідно закону про дошкільну освіту, пропонує батькам заклади, які є перевіреними – санітарні норми, протипожежна безпека, умови харчування, навчання і так далі. І, можливо, деякі батьки хотіли б більше, аби донька чи син навчались саме в такому садку, де все облаштовано належним чином. Але немає можливості. Для прикладу, у Києві обліковується 570 комунальних дитсадків. Вони переповнені. У середньому на 100 місць виховується 120 дітей. Щоб дитина потрапила у державний дитячий садок, потрібно ставати у чергу за рік, за два. Плюс до цього умови в державних закладах не завжди влаштовують батьків. Значно простіше влаштувати маля у приватний садочок, де є індивідуальний підхід до малечі, де їх навчають іноземної мови і де вони граються у люксових кімнатах. Але для цього потрібно викласти кругленьку суму. Сума може сягнути 20 тисяч на місяць. На таке теж не кожна сім'я піде. А тому обирають найдоступніший варіант – дитячі простори. Це може бути приватний сектор або ж квартирне приміщення, яке максимально облаштоване для виховання дошкільнят. Переважно група складається із 70 дітей. У організаторів такого простору з батьками усна домовленість про умови виховання сина чи доньки. Все дуже просто. Такі заклади за кордоном дуже поширені, для того, щоб батьки ну, хоча б на 2 години тих дітей віддали, і в ці 2 години банально пішли в кіно, наприклад, бо вони ж теж люди.
Але з іншого боку, де гарантія, що віддаючи свою дитину до нібито перевіреної людини на виховання, батьки не наражають її на небезпеку, адже невідомо, чи як мінімум психічно здоровий персонал. Тому експерти кажуть, якщо роздивлятись питання із такого боку, то контроль і втручання держави у виховний процес дитини має сенс. Якщо в тому чорному дитячому садочку щось відбудеться, хто буде винний? Прокурор? Поліцейський, начальник освіти і таке інше. Да? Тобто органи державної влади і місцевого самоврядування. Тож їх занепокоєність цих органів зрозуміла. Але при цьому така занепокоєність держави не повинна означати радикальні способи вирішення проблеми. Адже диктувати батькам, куди і кому віддавати малечу на виховання, ніхто не вправі. Це вирішують виключно мама і тато. И они часто заложники того, что реально выхода в этой ситуации не существует. Либо ему надо сидеть дома, заботиться о своем ребенке, но они умрут с голоду, либо нужно найти, простоять в очереди до 5 лет, попасть в детский сад и благополучно перейти в школу. Водночас, кажуть фахівці, батьки повинні розуміти, що саме на їх плечі і лягає уся відповідальність за безпеку дитини. А держава, якщо хоче контролювати цей процес, то повинна забезпечити своїх громадян належною кількістю освітніх закладів. Тоді питання жорсткого контролю таких псевдосадків відпаде саме собою.